Вітаю, мене звати Валентина Самарова. Дивитеся питання національної безпеки, телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні у нас для експертного розбору дві важливі теми. Перша – як змусити Росію платити за збитки, завдані її агресії проти України, ще до здобуття нам остаточної перемоги і звільнення усіх українських земель. У другій частині програми продовжимо викривати Росію у тяжкому міжнародному злочині – депортації українських громадян, дітей і дорослих на територію Росії та як цьому злочину сприяють так звані волонтери. Підпишіться на наш канал, YouTube та сторінки сайту Центру журналістських розслідувань в соцмережах, ставте лайки, пишіть коментарі, повідомляйте важливу інформацію, аби якнайбільше людей отримали достовірні новини. Генеральна асамблея ООН вчора, 14 листопада, прийняла резолюцію, яка називається «Забезпечення засобів правового захисту та репарацій у зв'язку з агресією проти України». Генасамблея визнає, що Росія має бути притягнута до відповідальності за порушення міжнародного права, зокрема агресію, а також міжнародного гуманітарного права і прав людини. Відповідно, юридичні наслідки для Російської Федерації мають виключати відшкодування збитків, завданих Україні. У зв'язку з чим Генасамблея, цитую, визнає необхідність створення у співпраці з Україною міжнародного механізму відшкодування збитків. Резолюція містить рекомендації державам щодо створення міжнародного реєстру таких збитків для документування доказів та інформації щодо шкоди, втрати або каліцтва, заподіяних війною фізичним і юридичним особам, а також державі Україна в цілому. Резолюція, яку підтримали 94 держави, члени ООН, надзвичайно важливий документ, який визначає, що Росія має почати платити за свої міжнародні злочини проти України, навіть не чекаючи поразки чи миру. Але, як і в багатьох випадках, у цій історії з репараціями в Україні є домашні невиконані завдання. Адже на території України також були і є російські активи, які можна і треба арештувати чи конфіскувати і обернути на користь державі і її громадянам. Про це, зокрема, і будемо говорити з Глебом Канєвським, аналітиком організації State Watch, яка займається моніторингом дуже важливих речей. Приміром, застосування санкцій до російських підприємств військово-промислового комплексу і в рамках інших проєктів також відшуковує російське майно і виявляє, що з ним робить наш уряд. Вітаю, пане Глеб. Добрий вечір. Отже, пане Канєвський, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, наскільки реально зараз Україна готова взагалі включитися в якусь міжнародну роботу, яка стосується російських активів, принаймні тих, які знаходяться на території самої України, які можуть бути в рамках репарації конфісковані і обернуті на користь держави Україна та її громадян, які постраждали від російської агресії? На мою думку, міжнародна спільнота очікує від України конкретного інструменту, як, власне, конфісковувати російські активи на території іншої держави. Тобто конкретно Україна має показати, власне, приклад, як конфіскувати те російське майно на території України, стягнути його до бюджету і витратити на відбудову України після війни. Британія, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада на сьогодні заморозили величезні суми, величезне майно, в тому числі таке люксове майно, як яхти, як маєтки, з яким треба щось робити. Для початку його треба якось конфіскувати на якійсь причині. Адже в світі прекрасно розуміють, що воюють не вони з Росією, а воює Україна. Відповідно, та сама Америка, Канада, країни Європейського Союзу, вони думають, як їм, власне, в своїх судах обґрунтувати, чому вони конфісковують російське майно на своїй території, якщо вони, власне, не воюють з Росією, так, чи воює Україна. І друге питання, ще складніше, яке перед ними стоїть, власне, от ті кошти, які вони планують виручити від конфіскації і продажу російського майна на території західних країн, а, власне, на якій підставі і як ці кошти передати Україні і для чого. Тобто, і ось тут, власне, очікують крок вперед від України, щоб Україна самостійно конфіскувала те російське майно, яке є на території України, власне, показала, що з цим майном робити. Тобто, якщо, от, наприклад, арештують якийсь маєток російського політика на території України. Це ще не бюджетні кошти. Тобто, що з цим маєтком робити? Як його, власне, за якими процедурами маєток перетворити на бюджетні кошти, щоб потім ці кошти можна було витратити на відбудову? Ну і, власне, це Україна має показати, що на що саме будуть витрачатися конфісковані кошти. Тут, звичайно, немає ніяких дискусій, кошти мають витрачатись, власне, на післявоєнну відбудову країни,
зокрема енергетичного сектору, зокрема житлового фонду, зокрема інфраструктури, для того, щоб фактично копійкою наказати агресора. Але поки що от в цих трьох завданнях, на мою думку, Україна недалеко просунулася. Угу. Ну, у нас є вже якісь приклади от такого вилучення майна, принаймні його конфіскації чи арешту. Ми можемо вже показати, що ми щось можемо? Наскільки готове це законодавство наше внутрішнє, національне? А на що ми опираємося? Яка це процедура? Що уряд робить з цими активами? От дивіться, власне, от я відмітив такі три пункти. Да? От перший – це конфіскація, власне. А другий – це, власне, за якими процедурами буде реалізоване те конфісковане майно. Ну і третій – це вже направлення безпосередньо надходжень на відбудову України. Так от, поки що можна сказати, що Україна реалізувала лише перший етап. Це забезпечено законодавство щодо конфіскації і є навіть перший приклад конфіскації. Я нагадаю, що Вищий антикорупційний суд він, власне, стягнув майно такого собі російського дрібного олігарха Володимира Євтушенкова, який, як виявилося, всі ці роки, тобто і після 2014 року, він володів державними підприємствами виробничими в місті Запоріжжя. І ці підприємства працювали фактично на російський військово-промисловий комплекс, включно до повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. І ніхто особливо їм не заважав це робити. От, власне, ці підприємства рішенням Вищого антикорупційного суду вже стягнені. Та? Тобто, от вони вже в державі. Але що далі має робити Україна? Ну, власне, далі вона ж має якось ці активи, це вже другий етап, реалізувати, ну, тобто, чи то взяти їх під своє управління, заробляти гроші і, наприклад, там прибутки, дивіденди направляти до бюджету і показувати, що там щоквартально і щороку надходять такі кошти від конфіскованого майна до бюджету, і от ми ці кошти вже на третьому етапі направимо на відбудову України. Але ось на цьому етапі є серйозна проблема, власне, тому що вже більше 2,5 місяців Фонд держмайна, Міністерство економіки України готують нормативно-правові акти, як, власне, ці тепер підприємства російського олігарха в місті Запоріжжя фактично передати Фонду державного майна України. Да? Тут вже на це пішло більше 2,5 місяців, і питання не розв'язане. А паралельно, на жаль, Мін'юст ще не звернувся в Вищий антикорупційний суд з іншими позовами про конфіскацію. Тобто, на сьогодні ми маємо позов по конфіскації лише по кейсу Євтушенкова, і ми конфіскували, але ми ще не взяли ці активи під контроль і ще не придумали механізми, як, власне, активи перетворювати конкретно на бюджетні надходження, на відбудову. А це, що ми не знаємо, що робити, я маю на увазі наш уряд, там керівництво країни політичне, законодавчий орган. Це від того, що ми просто не хочемо швидко вирішити це питання, чи тому, що ми не можемо? Ну, це питання про профрівень тих людей, які є виконавцями цієї політики, імплементантами і виконавцями. Дивіться, в мене є своє пояснення, я його зазвичай ґрунтую на кейсі «Моторсіч». Дуже такий знаковий актив. Власне, з 2017 року Служба безпеки України розслідувала кримінальну справу про те, що «Моторсіч» продає двигуни через треті країни російським повітряним силам для їхніх гелікоптерів. Розслідувала Держзраду про те, що Богуслаєв намагався продати стратегічне підприємство китайському інвестору, який мав зв'язки, власне, з урядом Китаю, і відповідно була загроза, що просто уряд Китайської Народної Республіки через свої двосторонні договори військово-політичного характеру просто буде передавати технології і виробництво українських двигунів до Росії. І ці кримінальні справи завершились тим, що у 2021 році суд арештував всі корпоративні права «Моторсіч», ну, тобто, щоб вони не дістались там не китайцям, не родині Богуслаєва, не оточенню Богуслаєва, а конкретно, от, щоб дістались державі. І передала в березні 2021 року всі ці корпоративні права
агентство з розшуку менеджменту активів, так звана АРМА. Так от що сталося далі? Дивіться, тут ваша відповідь на ваше питання, на жаль, її не існує відповіді на питання, от конкретно, щоб можна було сказати, чи то там все через поганих чиновників, чи все через погані закони, чи там недієві ухвали суду. Тому що, якщо тепер подивитися на пояснення АРМА, то виходить у нас все не так. Да? От, наша команда нещодавно опублікувала, власне, відповідь АРМА про те, що як виявилось, що з березня 2021 року АРМА не вдарила палицю пальцем, щоб якось взяти під операційний контроль Мотор Січ, передати його в управління управителю незалежному. Ну, а хто це може бути щодо Мотор Січ? Це може бути насправді лише Укроборонпром чи компанія Антонов, не більше, да? Тому що в Україні, в принципі, більше немає великих авіаційних компаній. АРМА цього всього, як виявилось, не зробило. Хоча, якщо ви проведете моніторинг мережі, ви побачите, що от, чиновники АРМА, прокурори, різноманітні політики від влади дуже гучно якби заявляли, що от АРМА тепер від імені держави взяла Мотор Січ під контроль, що от зараз управителя, можливо, Укроборонпром знайдуть, і все, держава буде управляти Мотор Січчю, і потім її, власне, ще й мають націоналізувати. Як виявилось, нічого цього не сталося. АРМА тепер пише активно публічні пояснення, що закони не такі, рішення суду, які вони тоді отримали по те, щоб взяти в управління Мотор Січ, теж не такі. Сам функціонал агентства з розшуку і менеджменту активів, ну, теж не такий. Да? Тобто виходить, що півтора роки орган влади мовчав, ніхто не розумів, взяли вони під контроль Мотор Січ чи не взяли, а вже потім, коли СБУ взяла Богуслаєва під свій контроль, да, вже його арештувала і оприлюднила докази, що виявляється, він протягом 2021 року, коли начебто Мотор Січ була арештована, він і далі нею керував, він і далі організовував торгові схеми з Росією. І він це ще й примудрився робити, на превеликий жаль, навіть після повномасштабного вторгнення. І от тільки тепер, після цього всього скандалу, АРМА пише публічно, що закони не такі і все не таке. Ну, вибачте, якщо кому, ми так кому, зараз... Кому підконтрольна АРМА? АРМА нікому не підконтрольна. Це спеціальне урядове агентство, якому в законі про АРМА передбачили такі самі запобіжники незалежності, як, наприклад, є в НАЗК чи є в НАБУ, в інших антикорупційних органів. Це зробили спеціально для того, щоб, власне, на АРМУ не було жодного політичного впливу, щоб АРМА була таким арбітром, який управляє арештованими корупційними активами. Ну, власне, тепер АРМА ще й буде управляти російськими активами. Навіщо взагалі створили цю АРМУ? Тому що це, коли Янукович втік після 2014 року, серйозно постало питання, що по Україні розкидано дуже багато майна оточення Януковича. І це надзвичайно економічно привабливе майно. Це підприємства, аграрні холдинги, різноманітні люксові квартири, машини, просто якесь люксове майно, там годинники, там різноманітні вироби архітектури і так далі. От ви вирішили за європейськими стандартами створити незалежне агентство, яке б, власне, брало б ці об'єкти арештовані під контроль, вибирало на відкритих конкурсах управителів і передавало їм, щоб гроші від управління надходили в бюджет, поки там триває кримінальне розслідування. Ну, але життя показало, що машинка не їде. АРМА не працює. Вона не дає той ефект, який мала б дати, і не виконує той функціонал, який на неї покладений. Що робити буквально в трьох словах, тому що ми трошки відійшли від теми. Да, перше, треба обрати нарешті на незалежному конкурсі голову АРМА, тому що три роки вже просто немає повноцінного голови, а тільки чередуються тимчасово виконувачі обов'язків. Друге, треба створити незалежну комісію відповідно до закону про АРМА, яку має створити президент, уряд і парламент зі своїх представників, щоб вони, власне, провели нарешті перший аудит АРМА, що не так. І третє, це саме основне, за що ми зараз виступаємо, АРМА має нарешті відкрити інформацію, які російські активи вони мають в управління, скільки вони на цих активах заробляють до бюджету і хто управляє цими активами.
Так. Вчора ви опублікували новину про те, що рішенням суду арештований готель «Кримський Бриз». Це один з найшикарніших готелів в Криму, із найсучасніших. Знаходиться він в Парковому, знаходиться він на території окупованій, тобто руками до нього на сьогоднішній день не дотягнутися. Яким же чином з такими активами ми можемо розпоряджатися? І чи варто взагалі зараз займатися тим, що знаходиться на окупованій території, воно не підконтрольні уряду території, а не зосередитися, наприклад, на тих підприємствах, які вже активах, вірніше, які у нас умовно блоковані на підставах закону про санкції? Тому що ця машинка в нас також, на жаль, не поїхала. Я маю на увазі санкції. Блокування активів записано, того ж Євтушенкова, то в тих же Ротенбергів, тих же, хто там у нас ще, Дерипаска володіє активами в Україні, да? І він також не працює в плані блокування активів, їхнього вилучення можливого, чи якимось чином розпадитися так, щоб вони працювали на наш інтерес. Дивіться, річ у тім, що кейси Кримського Бризу – це робота на перспективу. Тобто всі розуміють, що, звичайно, зараз яка б там арма не була погана, але тут її критикувати ми не можемо, бо дійсно фахівці арма не можуть поїхати зараз в Крим і якось встановити контроль над цим активом. Але на перспективу, тобто розслідування триває, де юре актив арештований. Будемо сподіватися, що за короткий період часу, наголошую, за короткий період часу, все ж таки ця справа дійде до вироку. Кримський Бриз буде конфіскований на підставі рішення суду. І коли наші Збройні Сили України звільнять Крим, то, власне, вже от робота буде пророблена така домашня, да? Тобто найдорожчий готель в Криму буде державним. Ну і держава тоді вже, я сподіваюся, його продасть там чи організує якийсь реабілітаційний центр для наших Збройних сил України, щоб, власне, хлопці там лікувалися, відпочили і поправляли своє фізичне і психологічне здоров'я після бойових дій за півострів. Повертаючись до російських активів, росіян, на яких наклали санкції, ми пам'ятаємо, що 2 місяці назад було дуже круте рішення РНБО про те, щоб наклати санкції, в принципі, на 3600 найвідоміших росіян і російських компаній, які існують на території України. Це, от, власне, те, за що ми виступали, починаючи з травня місяця. Ми казали, ну чому Україна не накладає санкції? Ну чому не накладає санкції? О, нарешті наклали. А який наступний крок? От наступний крок Мін'юст має тепер встановити за допомогою АРМА, за допомогою СБУ, Бюро економічної безпеки та інших, має встановити все-все-все майно цих росіян і компаній, на які накладені санкції, і нести позови про конфіскацію до Вищого антикорупційного суду. Але на початку нашої розмови ми з вами встановили, що на сьогодні фактично був лише один позов. Це проти Євтушенкова, і цей позов був у вересні, тобто на початку навіть вересня, вже більше 2,5 місяців, ми поки що нічого росіян не конфісковуємо.